Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські війська атакували поблизу пойми Піщанівки і мали частковий успіх у лісових масивах на південь від Кринок, де тривають бої. Очевидно, командування противника поки відмовилось від воду в бій на перших позиціях оборони вздовж прибережної дороги Олешки-Нова-Каховка, головних сил 70-ї мотострілецької дивізії, а також 7-ї десантно-штурмової дивізії. На даний момент, за словами військового оглядача Костянтина Шавця від 70-ї мотострілецької дивізії, безпосередньо введений у бій лише 26-й мотострілецький полк. Ще один 24-й, ймовірно, діє по напрямку на Підстепне та Піщанівку. Решта частин і підрозділів, ймовірно, зосереджені в районі Клини, Дружне, Скадовка, Петропавлівка. 7-му десантно-штурмову дивізію поки вели у бій по напрямку пойма Антонівський залізничний міст. Є певна інформація про переміщення на цей напрямок підрозділів 56-го десантно-штурмового полку. Решта підрозділів 7-ї десантно-штурмової дивізії, розгорнутих на цьому напрямку, зосереджені, ймовірно, в районі Марченко, Чорна Долина, Магдалинівка, Морозівка. Окрім цього, за даними Центру національного спротиву, окупанти перекинули колишніх бійців ПВК «Вагнер» під Скадовськ. Їхніми даними вже був розгорнутий табір для найманців. При цьому, як повідомили у Центрі національного спротиву, їх нічим не забезпечують, а всі проблеми в тиловому постачанні повністю перекладаються на так званих волонтерів. Зазначається, що наразі командування російських окупаційних військ визначається щодо подальшого застосування цих бійців. Ймовірно, якщо ситуація для ворога на лівому березі погіршиться, їх відправлять туди для підсилення оборони. Та попри це, поки противник намагається ліквідувати плацдарми ЗСУ дуже обмеженими силами. Але очевидно, що при подальшому негативному для себе розвитку ситуації у прибережній зоні, командуванню противника доведеться наростити свої зусилля на вказаних напрямках. А поки найближчим часом варто очікувати інтенсивних спроб ворога тим, що є, якщо не ліквідувати українські плацдарми, то принаймні їх суттєво скоротити у розмірах, блокувати та ізолювати. В першу чергу противник, очевидно, спробує перервати шляхи матеріально-технічного забезпечення передових українських підрозділів та їхнього поповнення. І це не дивно, що російське командування так сильно боїться нашого просування на лівому березі Дніпра, адже звільнення Олешок та Нової Каховки і створення там плацдарму дало би перспективи витіснити у деякі угруповання російських військ далі в Крим або відрізати їх від забезпечення. Цей плацдарм можуть створити також і для того, аби витягнути значні обсяги російських сил з Мелітопольського напрямку, зокрема з-під Токмака. Це дасть можливість ЗСУ продовжити там наступальні дії та створити серйозні логістичні проблеми для ворога з двох боків. Втім, якщо російські війська зуміють нас відтіснити на правий берег, то вони з дуже високою ймовірністю замінують лівий берег, приміром, як на Мелітопольському напрямку. Щодо впливу погоди на перебіг бойових дій на лівому березі Дніпра, то вона в цілому нічого не змінить, хоча і може створити певні проблеми. Так вважає військовий оглядач Павло Нарожний. Він пояснив, що наразі ми тут діємо невеликими групами по 30-40 військових, без використання важкої техніки, яка б могла б грузнути у багнюці. Втім, можуть виникнути проблеми з артилерією, яка банально може не доїхати до позицій на правому березі і десь застрягти. Але в цілому погода суттєво ситуацію не змінить. За словами військового оглядача Олександра Мусієнка, стратегічний вплив подій на лівобережжі Херсонщини важливий з багатьох аспектів. По-перше, цей напрямок розглядається як можливість перервання російських флангових атак, які тривають на сході, в районі Авдіївки і частково на Куп'янському напрямку. Але видно, що ворог зараз скеровує усі сили на Авдіївку, адже їм важко наступати на сході одночасно по кількох напрямках. По-друге, зараз іде боротьба за ініціативу, яка не припиняється стратегічно, тобто замисел якого командування буде більш вдали. Тому що Росія намагається витягти наші сили на схід, а ми, в свою чергу, не йдемо на поводу росіян. І наше командування, ймовірно, хоче перетягти їхню увагу, щоб змушувати їх маневрувати цими резервами. Попри це, видно, що окупанти не готувалися до подібних сценаріїв. Тобто, ворог розраховував, що всі наші сили підуть на схід, і що там буде тривати боротьба, як мінімум, до весни. А тут наше командування несподівано для ворога зробило висадку на лівобережжі, а тому зберігається інтрига. Щодо ймовірності
ймовірного розвитку військової ситуації взимку. То, на думку військового експерта, більшість українських підрозділів буде діяти в активній обороні, яка на певних напрямках буде переходити в локальні наступальні дії. Він зазначив, що активна оборона на те і називається активною, щоб у разі успішного відбиття атак переходити на певних напрямках в локальні наступи і здобувати успіхи. З іншого боку, все буде залежати від того, на яких позиціях ми увійдемо в зиму. Зокрема, в районі населеного пункту Копані українські військові знищили російський польовий склад протитанкових мін ТМ-62. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, що спершу російський склад виявили наші аеророзвідники, після чого передали координати артилеристам ЗСУ. І вже ті влучно знищили його.